На превеликий жаль, знову ж таки, попередні депутати переклали функцію держави на плечі активістів. Це знову активісти повинні будуть ходити там, не знаю, по магазинах, бібліотеках, маршрутках. І якщо їх не будуть обслуговувати українською мовою, вони повинні будуть обурюватися, вони повинні будуть писати скарги. І знову це все силами рядових українців, силами от рядових небайдужих людей буде виконуватися. Ні, не зовсім правильно говорити, що немає механізму, не прописаного в цьому законі. В цьому законі прописаний механізм, як боротися із порушниками. І навіть мовний омбудсмен виставив недавно допис з такою інструкцією про те, що українці повинні намагатися залагодити спочатку на місці цю проблему з самим кривдником. Якщо кривдник не погоджується на умови українця, тобто не переходить все ж таки на українську мову, українець повинен викликати керівництво, у якого цей кривдник працює. Якщо і керівництво не залагодило проблему, тоді уже українець, якого дискримінують, повинен зазняти це на відео і направити скаргу мовному омбудсмену. І отут настає далі питання. І направили ми скаргу, що далі? А далі мовний омбудсмен гладить по спинці кривдника і зітхає разом з нами, тому що у мовного омбудсмена є тільки такий важіль. Спочатку мовний омбудсмен направить листа, що ай-яй-яй, так не можна. Потім, якщо вдруге на цю людину поступить скарга протягом місяця, і ця людина не виправиться, тільки тоді можна буде на цю людину складати протокол. Тобто я повинна буду піти вдруге там в магазин чи в ту маршрутку, знайти ту маршрутку того маршрутника, який порушував закон. Так? Я повинна буду його відшукати, щоб вдруге він мене принизив, обізвав, і знову на нього скласти скаргу, потратити час, нерви, записати на відео, що він знову продовжує не виправлятися, знову продовжує порушувати закон, і знову я пишу скаргу омбудсмену. І що далі? А далі омбудсмен не може оштрафувати поки що кривдника, тому що там є такі перехідні положення в законі, де сказано, що штрафи вступають в дію лише через 3 роки з моменту ухвалення, коли вступив у дію закон. А 3 роки ще не пройшло. І... Пані Ларисо, ваше питання і що далі? Ми переадресовуємо пану мовному омбудсмену, який зараз з нами на зв'язку. Так, ні, я просто хочу завершити думку, що я цим законом знову не захищена. Цей закон знову догоджає отим російськомовним агресивним людям, вони всі російськомовні у нас в Україні, там агресивні чи заперечують українську мову, я вдячна, дуже багато хто переходить на українську мову, розуміє важливість української мови, але у нас ще є багато агресивних російськомовних, у нас є оті політичні партії, які агресивно ставляться до української мови, і от оце їм догоджали, виходить, цим законом. Їм такий м'якенький закон, щоб, не дай Бог, вони не обурили, щоб, не дай Бог, їм не було некомфортно. Значить, я, яка пише книжки, я, яка вболіває за Україну, я, яка йде до діток, я, яка спілкується з учителями і впливає на якийсь виховний освітній процес, на культурну площину, на розвиток України, я повинна поступитися. Мої інтереси цей закон не захищає. А той, хто агресивно проти України, їм усім якенькі умови створені, щоб їм було гарненько, щоб це плавненько було, їм 30 років було мало. Їм ще треба дати 30 років, щоб їм було дуже добре, і вони не обурювалися, не сердилися. Ну, така картина. І в мене немає, насправді, претензій зараз до мовного омбудсмена, тому що у нього він все робить по закону. Він керується законом, він не може перевищити свої повноваження. А закон це у нас такий, догоджає всім агресорам.
Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, долучився до нас також. Якраз про вас говорили, згадували, і ви з'явилися. Добрий вечір вам. Раді вітати в нашій студії. Доброго вечора вам. Слухаючи пані Ларису, стає, ну, насправді зрозуміло, що ефективності в цьому всьому буде достатньо мало. Яке ваше бачення цього дії закону, зокрема, про те, що в державному секторі, в сфері обслуговування з 16 січня має бути лише українська, ну, і з цим активні громадяни, очевидно, будуть боротися, ну, такі, як пані Лариса, яка про це постійно пише, звертає на це увагу. Але чи буде результат? Ну, по-перше, скажу я вам таке. Нарешті у нас з'явився закон, який регулює 10 статтю Конституції України. І слава Богу, що баталії довкола обрання уповноваженого захисту державної мови начебто на цьому етапі припинилися, і ми по-справжньому розпочали свою роботу. Що стосується побоювань і занепокоєння, ну, я думаю, що немає ідеальних законів, і це стосується мовного законодавства, і те, що низка статей імплементується поступово, але в той же час я бачу ту віддачу, ту підтримку, яку ми бачимо і на місцях, і на центральному рівні. Звісно, штрафи вступають 16 липня 2022 року, і сьогодні, крім рекомендацій і побажань деяким із порушників, ми, в принципі, нічого такого зробити не можемо. Але не забуваємо про низку інших законів, які давно діють на території України, скажімо, закон України про захист прав споживачів. І таких законів у нас предостатньо. Сьогодні, наприклад, я подивився, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення оголосила про позапланову перевірку одного з телевізійних каналів, які начебто розпалюють ворожнечу. Я думаю, що сьогодні предостатньо інструментів, але дуже головне, щоб те міністерство, яке сьогодні відповідає за державну мовну політику, нарешті струсило з себе пил і почало займатися справжньою роботою. Бо як не було державної програми розвитку опанування української мови, так само, як і безкоштовних курсів, так і немає. Немає державної програми, немає регіональних програм. І я дякую львів'янам за те, що підтримали наміри уповноваженого і проголосували на пленарному засіданні сесії Львівської обласної ради і підтримали, власне, мовний закон. Я думаю, крок за кроком, але треба виборювати своє право, треба захищати закон на теми громадяни України. І на 30-му році незалежності годі казати мед і думати, що від того стануть солодкими вста. Треба боротися, домагатися і виборювати. Я думаю, що критична кількість народних депутатів, свідомих, у яких все-таки переважає глузд, найближчим часом все-таки збільшиться. Тому зміни до законодавства абсолютно реальні і можливі. Якщо це стосується, скажімо, прикінцевих положень, збільшення розміру штрафів і багато інших речей. Головне, щоб наша влада все-таки не забувала, що вона є українською. Думати треба про український народ, про українських громадян і про все те, що їх буде об'єднувати. Я думаю, що це повинно бути ключове. І дуже просив би, щоб від 16 січня, відколи сфера обслуговування має послуговуватися в першу чергу державною мовою, ми все-таки показали майстер-клас п'ятій колоні, чого вона варта і навіщо вона взагалі тут потрібна. А як має виглядати цей майстер-клас? Що робити? Я хочу знати. Можна дізнатися, а як ми можемо дати майстер-клас цій п'ятій колоні? Бо той закон про захист прав споживачів, який у нас уже багато років в Україні панує, він мені ніяк не допомагав у мовній площині захищати свої права. Який майстер-клас ми повинні дати п'ятій колоні ще й за допомогою мовного закону, який не має поки що покарань? Що нам робити? Такі, морди бити? Я вам наведу такий цікавий приклад. У мене є колега, який очолює мовну інспекцію в Естонії. Відомий естонський дитячий письменник Ілмал Томуск. Нещодавно в видавництві «Старого Лева» вийшла його книга, де одним із негативних персонажів – це є, власне, той, хто сьогодні представляє п'яту колону. Тому, я думаю, завдання і для дитячої літератури, в тому числі, сьогодні показувати і виховувати молодь пані на Лариса, таких натяк зрозуміли, і негативних, і позитивних образів. Шановний пане мовний омбудсмен, ваше доручення я виконала наперед, ваше доручення.
Я виконала наперед. Я вже написала книжку першу в Україні на мовну тематику. І ця книжка дитяча називається «Запрошуйте на презентацію. Песикові гавкати». Прекрасно. Бо там песик прийшов і відмовився від мови. Тому ваша рекомендація майстер-клас мною вже виконана в літературній площині. Як рядові українці повинні дати майстер-клас п'ятій колоні, керуючись законом про мову? На вибори. Передусім, цим повинна займатися не тільки влада, але й кожен громадянин на своєму рівні. Не можна дозволяти сфері обслуговування, якщо ми говоримо про 16 січня, порушувати мовний закон. Інакше змінити супермаркет, перукарню або будь-який інший напрямок. Треба проявляти активність, треба тиснути на своїх депутатів, треба вимагати від них конкретних і рішучих дій. Тому сподіваюся, що... Супер. Ми крок за кроком будемо прошу. Відвоювати всю фракцію ЄС, яка у минулому скликанні голосувала, підтримувала і казала, що це найкращий закон у світі. Я прошу тепер депутатів, які входять до фракції ЄС, підтвердити дією свою інструкцію, ту, яку вони прописали в законі, і не тільки сидіти в Верховній Раді, а тепер ходити по магазинах, по маршрутках, бібліотеках, лікарнях. Я нещодавно в лікарні була, всі лікарі зі мною розмовляли російською мовою. Тепер я прошу підняти народних депутатів, які хвалили цей закон і його утверджували, підняти свою, я дуже перепрошую, дупу з теплого крісла і піти згідно з цією інструкцією і давати майстер-клас п'ятій колоні на місцях, керуючись своїм законом, який вони ухвалили.